дурно кажуть, можна словом вбить, а можна у душі загоїть рану, бо добре слово, наче ворожбит, погане гірше лютого дурману. О, як те слово мучить, як болить, і скільки слів лихих, то стільки ранок. Хіба ж так важко губи розтулить, всміхнутись і сказати «добрий ранок». Отак і жди безсоння і невдач, коли хлюпнуть на тебе дьогтю кварту, а своєчасно мовлене «пробач» не одного врятує від інфаркту. Будь ласка, добре, говоріть частіш, дозвольте, згода, стануть хай мов норма, а добре слово, люденьки, не гріш, йому ніяка не страшна реформа. Потрібні, наче кисень для легень, як шлунку хліб, душі слова хороші, добраніч, на здоров'я, добрий день, щасти вам, Бог на поміч, щиро, прошу. Хай зникнуть з діалектів, словників, усі слова шкідливі й небезпечні, ніколи не шкодуймо гарних слів, і будьмо навіть з недругами гречні. Нехай брутальних слів дев'ятий вал нікого не накриє з головою, а добре це і є той капітал, що завжди повертається з лихвою. Даруйте, і пов'яне жалива, неначе дим розвіється ворожість. Всім треба знати праведні слова, як Отче наш, як заповіді Божі.